Todo bien, Nairo. No, no. Y mientras Santojo del front. Santojo, ¿no? No. Русский был на Полихну, а в Сантоху немцы были. Ну и мост был, мост в Бетегу. Выминовали немцы, мост выминовали, а мне господаш немцы... Не плачу, немцы. Меньшим часом трактор ходил день и ночь. День и ночь паркотал. Ну, для того паркотал уже сподевались, что русские. Ну, а то зима, то не запалишь. Ну, да, там уже... Ну, и там. И холера. И так как бы и 15-го тего телефон достает господаш, не, телефон мял, достает телефон и муви, влады, zaprzęgaj koni, powiada, aż pan wtedy, bo powiada, Ruslan już jest Schneidemile, piła. Piła to był Schneidemile. No, Schneidemile. I że Ruslan już w pili jest. A traktor kur... I mówi, że... Żeby ten... Żeby traktor zapalił. A traktor, cholera, zgasili. Zgasili. А я мові на чому трактор був на ході мішом часу, а зараз за того. Зараз згасили. Оно повіда, бо було мовлене, повіда, що мій зять повіда, мовив, що 80 кілометрів німці цопнули русських, що німці. А то ані правда було. Ну і того. Чоловіку, ну але якось до вечора запалили. То поодкрінцалим там того, холера, шрубки, то з броню прилетів з пістолетом і повідав, влади, камсто дрейн трека, бо повідав, як не то шисен, повідав, то ми забіє. А я мовив, що так, що запалі, може запалі, ні? Я мовив, щоб приніс те коксу, горонцей води того. Ну, але якось запалілим. Якось запалілим трактор. Я їм ще мій телефон дзвонив. А господині власне їздила трактором, бо того господаря на фронт. Два тижні перед фронтом забрали його на війни. Ну і там. Ну якось запалили і повідав, аж пан сіде, щоб коні запчингав. Ну а на возах вже було все попаковане, готове вже було. Ну і виїхалишми до дороги, до шоси, виїжджаємо до шоси, де там далі, швидко не поїдеш, бо вуз за возом. Ну і як поїдеш? Вуз за возом. Ну і заїхалишми за Цантохем, це третя вьоска, як в сторони Гужова ще їжджі, і того. Ну а там вже були те... Бергемайстри, солтисці, ну і вже давали на, де хто ма нацовач. Ну і трактор, якраз трактор був та як ту реставрація є, при шосі, та якби ту реставрація. Ну
і вуж стану коло реставрації. Так. А мене запроваджили на колонії, якісь півтора кілометра на колонії з коньми. Ну і за якісь години битва уж фронт Сантоху уж бив, мост вимінували. Німці вимінували мост Сантоху. Мост вимінували, а і та німка, господині мовив, по польську розмовляла, мішіцьовна. А вона мовить, що вона з Польщі повідає. Так, що з Польщі є, але повіда, що вже не поїде далі, бо повіда в Гужові, в Ландсбергу. Вже Руслан повідає, вже Кочул, вже Кесель гіна. Ну, то я сам ішли, коли як в Гужові вже Кочул, ну то я коні закладам до возу, ну і приїжджам до тих, під реставрації там. Ти вже був? Приїхали під реставрації. Ще господині мені булки в той час дала того. І господа, що Упа, Упа то дядек, по-німецьку Упа. І мові, повіда в ляди, повіда, з коньми їдь там з повротом і прийдеш by us, до нас прийдеш. До нас тут прийдеш, а була погоска, що як хто їде з німцями, то русські русські забігають, і німця, і бурака. То я самі ще курче підбував. Jeden koń szedł, a drugi koń dęba skacze człowieku, nie czuje coś. I co myślę, nie, to ja z powrotem założyłem do wozu i jadę. I przejeżdżam ponad restaurację, ale już tam nie wchodzę do restauracji, tylko obok tego wozu jadę i sobie myślę, diabli. Никого не